до прокуратури, тому що це їхня функція, їхня професія. Але щоб ви розуміли, що йде війна також між забудовниками. Ви ж, Саша, спогодишся? Так. Іде війна між забудовниками. Маніїтет, посилання на громадську думку, все один до одного мочить. Кожний хоче захватити кусок, щоб той йому не збивав ціну. Це для мене абсолютно очевидно, що зараз ми присутні при війні забудовників. Согласна зі мною? Так. І в нас вирішується соціальна проблема.